Ковід і дороги, до речі, це важливе питання, тому що воно викликає дискусії постійно. Напевно, треба наголосити на тому, що фонд на боротьбу з ковід і його наслідками, от, власне, в цьому слові і його наслідками, ми коли беремо зріз суспільної думки, то, наприклад, вже літом суспільна думка змінилась так. 20% людей боялися, власне, самої епідемії ковід, а 80% людей мали страх перед економічними наслідками, спричиненими цією кризою. І тому рішення в межах діючого закону, коли приймалося про перерозподіл коштів, скільки треба виділити безпосередньо на боротьбу, тобто це заробітні плати медикам, це медикаменти, це облаштування лікарень і так далі, воно було прийнято там в районі 30 мільярдів, які були виділені, власне, на безпосередню боротьбу. І ще порядка 35 мільярдів – це боротьба з наслідками. І один з кращих шляхів – це, власне, інвестиції в велике будівництво або в частину великого будівництва – це дороги. Там також великий мультиплікатор по створенню робочих місць, там великий мультиплікатор по розігріву економіки. Ми робили з банкірами, з банківською сферою такий ситуативний аналіз, як працює ось цих майже 100 мільярдів, які безпрецедентно в цьому році виділені на дорогу, на дороги в Україні. І це видно фізично, яка велика маса доріг будується. Вони будуються в сезон, а не в грудні місяці в сніг і в калюжі асфальт кладеться. Теплий сезон, коли нема дощів, і автодорожні компанії активно будують. Так ось це дало ефект якраз на всі сфери, і на середній бізнес, і на малий мікробізнес. Тобто пішов такий дуже хороший ефект мультиплікатора. І, власне, це один з тих факторів, який дозволяє нам сьогодні говорити про те, що Україна не скотилася в глибоку економічну кризу, тому що як ми завчасно карантин почали, так само завчасно ми почали і економічні кроки. І ті програми 5-7-9, про які ми говорили, ми там зробили зміни, і підтримка компаній, які, не звільняючи людей, відправляли їх в вимушені відпустки, ми ж виплачуємо, компенсуємо 2/3 заробітної плати малому і мікробізнесу за збережені робочі місця. Це теж держава цей обов'язок виконує. Ми дуже зменшили, ну, фактично до одного дня зменшили реєстрацію і початок нарахування виплат по безробіттю. Раніше це треба було там від 30 до 90 днів чекати. Тобто всі ці кроки, вони якраз були покликаними на боротьбу з ковідом і його наслідками. І якщо в когось ось це там спрямування коштів на економічні заходи і на велике будівництво з фонду ковід викликають сумніви, то я, ну, абсолютно готовий їх розвіювати. І експерти говорять, що це теж було одне з таких кращих і правильних рішень, вчасних, тому що ми і втримали робочі місця, і створили робочі місця. У нас протягом карантину, від початку карантину, дуже різко зросла кількість зареєстрованих безробітних з 320 тисяч більше, ніж до 500 тисяч. На сьогоднішній день ми працевлаштували офіційно, за статистикою, більше 240 тисяч людей вже працевлаштовано. І якщо на піку реєстрації в день реєструвалось, були дні, коли 6-7 тисяч людей реєструвалось безробітними, отримували статус відповідно цей, і 517 тисяч – це, по-моєму, якраз була пікова цифра зареєстрованих безробітних. Ну, можу помилятися. На сьогоднішній день вже ця цифра пішла на спад, вже менше 500 тисяч, 490, і продовжує зменшуватись цифра зареєстрованих безробітних. Тобто це якраз теж статистичний показник, який демонструє певну, ну, ще хай не вихід з кризи, але вже певну стабілізацію економічної ситуації. І що саме важливе для мене, стабілізацію ситуації в сфері зайнятості і робочих місць. Ну, тому що це якраз питання про працевлаштування людей. А от якраз дані є. Бачите, є графіки, як пік реєстрації, як ми зараз пішли на зниження. І тут видно, ну, по-перше, на початок мали статус безробітного на 12 березня. 361 тисяча, я помилився, казав 320, 361. Отримали за період карантину 424 тисячі статус безробітного, тобто 420 тисяч людей плюсом. Працевлаштовано 244,6.
Тобто, ну, з тих, хто отримав, ми половину вернули на їхні робочі місця. І на сьогоднішній день 492 тисячі у нас все-таки є безробітних. Тобто, це той теж такий потенціал, який треба вирішити. І тут вже треба, ну, більш глобальні дороги. Ми продовжимо програму «Велике будівництво». Ми хочемо продовжити будівництво доріг і додати туди активне будівництво мостів. Тому що це мости дадуть імпульс до розвитку промисловості, яка виробляє металеві конструкції. Тобто, ну, фактично, це виробництво металоконструкцій, це виробництво сталі, і там цілий ланцюжок пішов, де також створюється, ну, доволі висока додана вартість, де великі кількості людей залучаються до роботи. Тому це важливі такі речі, з чим ми зараз працюємо, і логіка уряду і президента України от в тих діях, які ми зараз робимо. Тобто, ну, вона так, вона здорова, тобто в нас немає там нерозуміння чи якихось там експериментів. Ми чітко розуміємо, для чого ми робимо кожен крок, як в карантинних заходах, так і в економічних заходах, да навіть не так, в заходах економічного стимулювання. Ну, тому що мова йде, у нас дуже прості індикатори: робочі місця, сплата податків, наповнення бюджету, зайнятість людей.